На Луганському напрямку ворог неодноразово вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів і різного піхотного озброєння по наших оборонних укріпленнях довкола Луганського, Троїцького, Новоолександрівки, Кримського і Трогізбинки. Поблизу цих населених пунктів розірвалося понад 110 мін різних калібрів. Біля Травневого і Новоолганського у другій половині доби бойовики також порушували перемир'я із гранатометів і кулеметів. На Донецькому напрямку противник активно обстрілював із забороненого мінськими угодами арсеналу озброєння підступи до Гнутового. Зокрема, окупанти вели вогонь із мінометів різних калібрів, а увечері стріляли з танка. В районі Авдіївки і Верхньоторецького теж було неспокійно. Тут загарбники, окрім мінометів, періодично застосовували проти українських оборонців піхотне озброєння. На інших ділянках нашої оборони бойовики з гранатометів і стрілецької зброї обстрілювали підступи до Кам'янки, Старогнатівки і Гранітного. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 31 раз обстріляли позиції Збройних сил України. У відповідь українські військовослужбовці 22 рази придушували вогневу активність окупантів із зброї, незабороненої мінськими домовленостями. У результаті ворожих обстрілів четверо українських військовослужбовців зазнали поранень.